Діти, онуки та правнуки. Родичі маріупольчанки Клавдії Поповою привітали її зі 100-річним ювілеєм. Секрет довголіття жінки дізнавалася наша знімальна група. Клавдія Амросівна провела в Маріуполі все життя. Тут виховувала дітей, онуків, а потім вже й правнуків. Багато працювала, мабуть, тому і дожила до своїх років, каже жінка. Я в Сартані родилась. Я гречанка сартанська. В 18-му году. Секрет долголетия. Ну, я всю жизнь трудилась, в труде была. Может, это меня спасло, я не знаю. Згадала Клавдія Амросівна і роки Другої світової війни, як рятувала своїх земляків. Була в окупації. І коли німці зверствували, я 12 чоловік спрятала в підвалі. Засипала льоду, кукурузними початками, поставила столик, прийшов німець на чердак з фонарем, і нігде і не знайшов. Олексій приїхав привітати свою бабусю з Дніпра, з нею провів усе дитинство. Чоловік і сьогодні пишається тим, що вона активна та життєрадісна. Дожить до 100 лет, конечно, и чувствует себя и молодой, и бегает и на праздники, и на 9 мая, каблуки, фронтовые 100 грамм бойовые, да? Самые вкусные чебуреки, самая вкусная еда, все готовила своими руками. Ніна Петрівна познайомилася з ювіляркою більше 20 років тому в Раді ветеранів. Ще тоді у них склалися теплі стосунки. Моя мама на фронті погибла. Я не знаю, що таке мама. Вона мене замінила, хоч і втора, як я кажу, мама, але вона мені як рідна. Завжди розділить. Хороше і плохое, завжди совет дасть. Влаштувати свято допомогли у місцевому комітеті самоорганізації населення. Познакомили сьогодні вот, ближе з її сім'єю, замечательна большая сім'я, много внуків. Клавдія Амбросівна у нас умниця, вона не унімає, вона у нас активна, у нас задорна жінка і передає нам всім такий же задор і бодрість. Друзі, родичі та колеги вітали іменинницю квітами, цукерками та іншими подарунками. Анна Слюсарова, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало».